Американський Червоний Хрест допомагає 5 вінницьким виправним колоніям. Фінансує проєкт «Життя триває», що дозволяє протистояти поширенню ВІЛ, СНІДу серед ув'язнених. Минулого року для цього виділили більше 300 тисяч гривень. Сьогодні представник Заокеанського Червоного Хреста особисто перевіряв, на що медики Стрижевської колонії витратили гроші. Ірина Дідух – далі. У Стрижевській виправній колонії проект «Життя триває» реалізують з 2009 року. ВІЛ-позитивний статус тут мають 40 засуджених. Всі вони щомісяця проходять обстеження. Проте здати кров та перевіритись у фахівців, таких як інфекціоніст, дерматовенеролог та фтизіатр, можуть всі бажаючі. Ми робимо експрес-тест, швидкий, тобто тест, який показує результат через 10 хвилин. А вже постановку забирають спеццентр і там роблять вже конкретно аналіз. Вінниччина – єдиний регіон України, з яким співпрацюють американці в проєкті підтримки ВІЛ-позитивних людей, що перебувають за ґратами. Минулого року для цього направили майже 320 тисяч гривень. Проєктом не передбачені медикаменти, але ті люди, які вже мають ВІЛ-позитивний статус, отримують підтримку здоров'я у вигляді фруктових соків, вітамінів, також засобів індивідуального захисту і засобів особистої гігієни. До даної роботи також залучаються засуджені волонтери, які проводять пропагандистську роботу, які роз'ясняють необхідність людини вести здоровий спосіб життя, а також мати унікальну можливість, перебуваючи в місцях позбавлення волі, пройти повне медичне обстеження. Представник Американського товариства Червоного Хреста Арон Ройбранд приїхав, аби перевірити, наскільки ефективно в вінницьких виправних закладах використовують гроші. Нам сподобався візит, і ми побачили реальну співпрацю пенітенціарної служби та Червоного Хреста. І ми розуміємо, наскільки важливою є ця програма. Проект протидії ВІЛ-СНІДу в установах пенітенціарної системи Вінниччини сподіваються продовжити і в наступному році. Щоправда, тепер сподіваються на більш вагому підтримку американських активістів. Ті готові забезпечити колонію необхідним медичним обладнанням. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, телеканал Віта.